Ну, дивіться, питання яке. Точний стан озброєння військової техніки Росії, звичайно, що вивчають, але росіяни досить вміло через багатьох експертів, а в тому числі експертів, от як ви назвали, корисних ідіотів, вони і в Америці там також є, які активно розкручували тему, значить, величі Росії, значить, що Росія непереможна, що Росія велика і так далі. І ця легенда, вона, в принципі, сформувалася достатньо чітко, і вона мала великий час, великий час вона існувала як домінуюча. І це пояснювали, тобто це пояснювали велику кількість політичних рішень, в тому числі той факт, що Україну підтримували виключно озброєнням, яке на початку війни і до війни особливо, от в період між листопадом та кінцем січня, це було виключно озброєння, яке може використовуватися під час руху опору. Тобто малося на увазі, що дуже швидко Збройні сили України або перестануть існувати, або перейдуть в режим руху опору, тому що будуть захоплені велика кількість нашої території. Яка там були різні сценарії, називалися і так далі. Скільки ми робили з цього, щоб їм пояснити, що це не все так просто, але в них домінувало в натівських країнах, причому не тільки в США. Там ми були там і в Румунії, наприклад, там, де спілкувалися зі спеціалістами, з міністерством і так далі. І вони там всі, це один із прикладів, там в європейських країнах. Вони всі дійсно вважали, що Росія – це мегавелич, яка дуже швидко зможе. Але все це пояснювалося одним фактором – це кількістю. Тобто вони рахували кількість. Кількість танків, кількість там чогось, а не якістю. Тобто це, тому що Росія подає там дані, і, звичайно, що її подача ними даних і ті дані, які вони оприлюднюють або дають можливість оприлюднити, це ті дані, які вони використовують так само, як інформаційну зброю. Тобто вони впевнені у своїй зброї, пане Андрію, вони впевнені у цих ракетах, у цих іскандерах з ядерною зброєю? Росіяни. Росіяни? В них є впевненість в тому, що воно не вибухне на їх же території? Ні, нема в них такої впевненості. Треба розуміти одну річ, от коли дійшло до справи. Вони не знають, їх верхівка не знають справжній стан речей. Чому? Тому що в них немає такого розуміння, як цивільний контроль і взагалі незалежний контроль над Збройними силами. Тобто в Україні він є. Він виконується там головними служби головного інспектора Міністерства оборони, парламентський контроль є, громадський контроль, як ми знаємо, дуже серйозний. А волонтери там різні, там розслідувачі, активісти і так далі. Оці всі, вся ця, значить, у нас от цей весь рух, він породжує те, що в нас дуже важко щось сховати таке велике і зробити вигляд, що все нормально. Тому що, це велика кількість незалежних органів, там, правоохоронні органи, Рахункова палата і так далі. Вони всі досліджують це питання. А в Росії цього всього немає, тому що технічно воно є, але там немає ані залежного парламенту, ані цивільного контролю, нічого. В результаті, я от був як цивільна людина, я коли прийшов в Міністерство оборони, взагалі військову тему в 2014 році, то я побачив, наскільки управління військове відрізняється від управління от в цьому приватному секторі. Тому що в приватному секторі ви звітуєте більш-менш точно. Тобто ваша задача, так би мовити, досягти результат, плюс-мінус, так? І головна задача ваших керівників – це все ж таки досягти результат. А в пострадянській системі, яка, на щастя, вже дуже багато в чому відійшла в наших Збройних силах, і як ми бачимо, це має величезний ефект, але тоді ще це було повністю практично, особливо в самих міністерствах, тобто це домінувало. Це робота на звіт. Тобто головне – правильно зробити звіт, для того, щоб звітувати, що все нормально, причому, якщо в тебе був час і якісь ресурси, ти не можеш звітувати, що все ненормально. Ти маєш звітувати, що все добре. Інакше тебе виженуть. Або навіть там кримінальні справи якісь будуть і так далі. І отак от працює вся система. Коли вона працює 20 років, то фактично вони все звітують про те, що все нормально, а якість цього звіту ніхто не перевіряє, тобто якість цього нормально ніхто не перевіряє. І це феномен, який ще треба досліджувати, але він є. І, власно кажучи, він проводить до того, щоб на паперах в них все добре. На паперах в них є особовий склад, на паперах вони пройшли тренування, підготовку і так далі. На паперах в них є пайки, які не просрочені. На паперах в них є там все, ракети, які всі в боєздатному стані і так далі. А по факту в нас, ви бачите, скільки ракет падає в полях, в лісах і так далі, не розірвавшись.
тому що в них вже там ці вибухова речовина, вона вже не прострочена, або самі прискорювачі всі ці і так далі, тобто, або там механічна частина пошкоджена і так далі. Тобто всі ці речі, вони в величезній кількості, тобто кількість нерозірваних ракет в Україні зашкалює. Тому вони нічого, ні в чому впевнені бути не можуть. Ну, про це, власне, Красний Розділ каже. Каже про те, що ми знали, звичайно, що там є дуже великі проблеми в цій армії, але були просто вражені тим, наскільки там величезна просто трагедія з логістикою, з ухваленням рішень, коли фактично немає децентралізації. Так, коли там центрально приймаються рішення, наприклад, там в європейських арміях за стандартами НАТО, а тут це потрібно називається. Друзі, але якщо так трапилося, що запустили? От ми про це, ми про це дізнаємося, нам НАТО це відстежує, грубо кажучи, нам про це повідомлять, Україна про це дізнається, встигнуть людей попередити. В нас же все ж таки є там бомбосховища якісь радянські там і все інше. Ну, я впевнений, що, скажу, ну, я можу сказати тільки те, що можу, в чому можу бути впевнений, ну, більш-менш виходячи від розуміння, як вони працюють. Я маю на увазі натівські країни. Тобто, звичайно, що в них є дуже серйозна активізація всіх розвідувальних подій. Тобто, вони максимально намагаються відслідковувати те, що там відбувається в Росії. Звичайно, що на от ті департаменти і ті от напрямки, скоріше за все, я точно не можу сказати, але скоріше за все виділяється великий ресурс для того, щоб максимально точно знати інформацію. І звичайно, що для них цей ризик є, він існує, ну, великий, вони його відслідковують, тому, ну, є великий шанс, що вони дійсно будуть і попереджати, і знати, що про реальну підготовку, не на словах там, значить, на телекамеру, а про реальну підготовку, якщо вона сказали, почне, ну, буде так мати. Ви сказали, що носії вони використовують або можуть використовувати ті самі, які і зараз по нам запускають. Тобто іскандери, там калібр, да, наскільки я розумію. От, тому тут виникає питання, як відрізнити, що там це з ядерним зарядом воно летить, чи воно звичайне. Справа в тому, що управління ядерними боєголовками – це окреме управління, яке окреме чи директорат, чи управління, не пам'ятаю, як називається, але воно знаходиться не в генеральному штабі. Воно підпорядковується напряму Міністерству оборони, і це окреме абсолютно вертикаль. Тобто ті, які займаються ракетними пусками, це військова частина, це космічні війська, як вони там називають, вони знаходяться під підпорядкуванням Генштабу Збройних сил Російської Федерації. А саме от склади, на яких зберігаються боєголовки і управління боєголовками ядерними, це окремий директорат самого Міністерства оборони. Це розділено в них. І, ну, тобто, ці всі рухи, вони видні між управліннями.